Щиряє вигляде четверта хвиля мобілізації. Кого призвуть? Щирявські міліціонери з подарунками до миколаївського притулку. Для підвищення рівня якості життя мешканців району відкрито центр адміністративних послуг. У Щирявсько-Миколаївському об'єднаному районному військовому комісаріаті кипить робота. Тут піднімають особисті справи всіх, хто підлягає мобілізації. Їх значно більше, ніж у минулі рази, адже добровольців практично немає. Повістки виписують майже цілодобово, вже готові і роздані кілька сотень. Торжинський Сергій таку отримав на початку тижня. Четверта хвиля мобілізації. Пройшов медкомісію. Відправляюся на передпідготовку в місто Васильків Київської області для проходження передпідготовки. Водій. Бажаю захищати рідну Україну в неї. У Щирявсько-Миколаївському об'єднаному районному військовому комісаріаті не виключають, що ця призовна кампанія буде непростою. У березні минулого року, коли оголосили першу часткову мобілізацію, охочі стати на захист країни шокувалися в чергу. Тепер добровольців майже не залишилося. Але завдяки органам місцевого самоврядування повістки роздано по району. З 28 січня цього року розпочалась четверта хвиля часткової мобілізації. На території Щирявського району часткової мобілізації підлягають 310 осіб. Це такі спеціальності основні, як зв'язківці, водії, прикордонники та стрілецькі часті. Невелика кількість, де призвано артилерістів, танкістів. Не підлягають призову по мобілізації на даний час багатодітні батьки, яких троє і більше дітей до 18 років, особи, які доглядають за інвалідами першої, другої групи інвалідності, а також особи, які мають бронювання від державних органів влади. За час проведення підготовчого етапу до Щирявсько-Миколаївського військомату було запрошено 472 особи. Найкраще подання особового складу на медичній комісії було організовано в Оженікідзевській сільській раді, Новій Єлизаветівській, Осинівській та Малігоновській сільських радах. Також хочеться відмітити Катерино-Платонівську та Чеодарівські сільські ради. За останні неділі січня на перепідготовку відправлено 29 чоловік до Київської і Полтавської області. Інші проходять медичну комісію. Всього з району планують мобілізувати майже півсотні бійців. Щирявські міліціонери з подарунками від Одеської громадської організації по охороні громадського порядку відвідали Центр соціальної реабілітації для дітей у селі Миколаївка. До Щирявського райвідділу звернулася громадська організація по охороні громадського порядку, поліція общественної безпеки. Це, виходить, одна з на сьогоднішній день, одна з найпотужніших організацій по охороні громадського порядку, яка надає реальну допомогу міліції. Це керівництво цієї організації запропонувало Щирявському райвідділу, знають, що є на території району такий заклад дитячий з соціальної реабілітації дітей. Вони запропонували нам, щоб ми передали їм ці дарунки. Два слова хочеться сказати дуже велике дякую цій організації. Ця організація займається не лише охороною громадського порядку, а вони займаються вихованням молоді в патріотичної направленості такої. Значить, вони займаються організацією різних таких благочинних акцій, займаються потім спортивних змагань. Ну, тобто, велике дякую цим людям. Гостей зустрічали персонал та вихованці притулку. Це діти, від яких відмовилися рідні, або ж батьки, яких позбавили прав, а також ті підлітки, які схильні до бродяжництва та скоєння правопорушень. Заступник начальника Щирявської РВ ГУМВС України в Одеській області, начальник МГБ Віталій Капраль, із побажаннями добра, миру та здійснення заповітних місць звернувся до підлітків. Хочеться, щоб ви завжди себе чувствували, що ви являєтесь повноправними членами нашого общества, щоб ви знали, що про вас піклуються, про вас пам'ятають.
щоб ви, з вас виросли достойні, достойні люди, достойні граждані нашого суспільства. Дільничі села Миколаївка, Шоломенський Іван та оперуповноважений кримінальної міліції Віктор Цинів вручили всім діткам подарункові набори для хлопчиків і дівчат. А діти, в свою чергу, приготували святкові вірші. Що ти у відносно хочеш, у відносно хочеш? От так гості, ця сніжинка, завітала ці милинки. Усміхається зелен, посяла ти до мене і запахла на всю хату пісню пою і сяху. Для того, щоб творити добро, робити якесь милосердя, не потрібні ніякі ні причини, нічого. Просто звернутися в першу чергу до дітей, які позбавлені якихось радості. Я думаю, якщо вони в кожного з них запам'ятаються ці хвилиночки, коли їм дали подарки. Дітей зараз у притулку небагато, тому подарунки підбирали для кожного індивідуально, за віковими потребами та інтересами. Такій уважності хлопчики та дівчатка особливо зраділи, адже отримали саме те, що хотіли. Приємно було спостерігати, що дітлахи товаришують між собою, доросліші піклуються про менше. Попри тяготи життя, ці діти не втрачають надії на світле майбутнє, з повагою дивляться на людей. У погонах. Таким чином проводиться і профілактична робота у дитячій свідомості, формується модель поведінки законослухняних громадян. Тож маємо надію, що вихованці закладу оберуть вільний життєвий шлях. Працівники дитячого будинку провели для гостей екскурсію, розповіли про сучасні методи роботи з дітьми, наголосивши на тому, що всі вони потребують не тільки звичайного виховання, але й лікування та реабілітації. За словами директора закладу Анною Цуканової, діти забезпечені державою гарним харчуванням та доглядом. Однак даний період у підсвідомості дітей закладається сприяння світу, в якому вони живуть. А тому наші діти потребують особливої уваги зі сторони дорослих. І саме такі зустрічі дають малеші радісні хвилини. Діти центру вдячні правоохоронним органам Ширяївського району за незакінчене свято, яке вони подарували сьогодні нашим дітям, вручили невеличкі подарунки. Це вперше, але ми надіємося на подальшу співпрацю. З жовтня місяця минулого року відкрито новий відділ Ширяївської районної державної адміністрації – Центр адміністративних послуг, який створено для забезпечення прозорості та відкритості розгляду звернень, запровадження сучасних форм надання адміністративних послуг, що сприятиме підвищенню рівня якості життя мешканців району. Одним із головних завдань центру є надання консультації та інформації щодо переліку документів, які необхідні для отримання тієї чи іншої адмінпослуги. Складовою частиною Центру надання адміністративних послуг є дозвільний центр, який утворений відповідно до закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, який забезпечує надання адміністративних послуг з видачею документів дозвільного характеру. В грудні 2014 року управлінням юстиції було затверджено три розпорядження, одне з яких – це перелік адміністративних послуг, які надаються через наш центр. До цього переліку відносяться послуги Державної міграційної служби, послуги відділу Держземагентства у Ширяївському районі, також послуги реєстраційної служби. З початку цього року послуги розширено. Оформлення та видача або обмін паспорта громадянина України для виїзду за кордон та послуги Держземагентства. Відтепер для зручності відвідувачів в приміщенні центру знаходиться кабінет для кадастрового реєстратора від Держземагентства. З 1 жовтня 2014 року послуги Держземагентства надаються через наш центр. З цього періоду ми надали вже 720 послуг міграційної служби та 230 послуг Держземагентства, які ми почали надавати з 15 грудня. Послуги реєстраційної служби ми ще не надаємо, так як змін в законодавстві ще не було. У приміщенні центру розміщені інформаційні стенди зі зразками заповнення заяв та необхідних для отримання адміністративних послуг документів. Надруковані довідково-інформаційні матеріали щодо надання адміністративних послуг.
Адміністративні послуги надають троє працівників центру, робочі місця яких обладнані новітньою комп'ютерною та офісною технікою. На думку відвідувачів, такий центр є досить зручним, адже раніше потрібно було оббити пороги декількох інстанцій щодо реєстрації потрібних документів. Так, я звернулася до центру надання адміністративних послуг з проханням оформити спадщину, земельну спадщину по брату і покійному. Центр надання адміністративних послуг дуже добре до мене поставився з цією пропозицією і оформив мені необхідні належні документи, і в дуже короткий термін я їх отримала. Центру надання адміністративних послуг по оформленню паспорта. Думаю, що тут зручно отримувати необхідні тобі документи, наприклад, як мені паспорт.